зустрічалися з усіма орендарями пляжів, вони мають розуміння щодо створення доступності, хоча не завжди ті пляжі, які вони орендують, можна пристосувати. Проте по кожному пляжу ми домовилися, що особисто зробимо обстеження і по кожному пляжу видамо таке доручення або наказ щодо конкретних дій, які будуть проведені. Окрім цього, ми також, як і зараз, демонстрували інтерактивну карту, пропонуємо доручити департаменту нашої культури і туризму також створити таку карту, і всі орендарі, які були присутні на нашому робочій нараді, вони згодні надати інформацію для створення такої інтерактивної карти, щоб по кожному пляжу було видно, які є умови доступності, хто відповідальний, хто адміністратор пляжу, щоб кожен мог до того, як вирішити, де буде відпочивати з людей з інвалідністю, визначитися, на якому пляжі є доступність. А також велика проблема була поставлена щодо можливості доїхати до пляжу, враховуючи, що обмежен рух на трасі здоров'я, то пропонувалося все ж таки розглянути, можливо, як на пляжі Калітон, це електромобілі, які можуть доставляти наших осіб з інвалідністю з парковок на пляжі. Ну, взагалі, розуміння було, і я думаю, що вже по кожному пляжу ми конкретно відпрацюємо.